акценти. Вітаю вас. У боротьбі з ворогом немає неважливих етапів. Наші воїни дбають про наш захист на фронті, а наші медики піклуються про їхнє здоров'я, аби вони повернулися живими і цілими. 12 травня своє професійне свято відзначають медсестри. Тож сьогодні говоримо про тих, хто працює на медичному фронті. У студії Юлія Мороховська, головна медсестра дитячої лікарні номер 5, та Яна Медушівська, медсестра відділення інтенсивної терапії 9-ї міської лікарні. Вітаю вас, пані. Добрий день. Ну і, по-перше, вітаю вас зі святом, з прийдешнім. Ваша професія дуже важлива у будь-який час, а особливо у війну. От як змінилася ваша робота з початком повномасштабного вторгнення? На превеликий жаль, зараз наша країна проходить випробування у вигляді війни з Російською Федерацією. Від 24 лютого минулого року багато наших співвітчизників втратили не лише спокій, але й домівки, роботу, здоров'я, і дехто навіть втратив життя. І в нових цих критичних екстремальних умовах зараз працюють усі сфери суспільства і сфера охорони здоров'я, зокрема. Звісно, що війна внесла свої корективи в нашу роботу, з'явилися деякі моменти, які раніше в нас не звучали. Але і надалі наша лікарня, як і до війни, продовжує працювати, як працювала, продовжуються планові госпіталізації, ми робимо широкий спектр оперативних втручань при хірургічних лор-патологіях, при урологічної патології. Також в нас є спектр інструментальних лабораторних досліджень. І лікарі різних спеціальностей проводять консультативні прийоми на базі амбулаторно, на базі поліклінік. Ну, тобто ми бачимо, що робота наша не змінилася, але ми працюємо зараз, враховуючи ймовірність нанесення ракетних ударів, і тому для цього в нас є спеціально прилаштовані сховища, там, де ми облаштували приміщення для перебування наших діточок, наших пацієнтів. Тобто довелось пристосовуватися, адаптуватися до нових умов. Так, до нових умов роботи. Особисто у нас, ну, дещо, можна сказати, змінився вектор допомоги, тому що у нас надходять пацієнти після різних міновибухових травм, після ракетних обстрілів. Якщо раніше це були пацієнти не такі важкі, то зараз так, ми повинні допомагати і боротися з більш такими важкими випадками. Ну, ось в цьому, можна сказати, дещо змінилося так, як було. Ми намагаємося так само, щоб ніхто не відчував якихось змін, так само надавати допомогу і працювати далі. Ну і, звісно, масовість. Якщо йде мова про ракетний удар, треба одразу... Що дуже багато людей задіяні в цьому. Це можуть і викликатися різні працівники з домівок. Ну, тобто ми готові в будь-якому випадку надавати допомогу при різних таких важких ситуаціях. Ну, свято, воно досить символічне, от День медсестри, так, для України. Воно встановлено на честь британської медсестри Флоренс Найтінгейл, яка допомагала пораненим солдатам під час Кримської війни у 1854 році. Вона організувала перші бригади сестер Милосердя. І зараз в нашій країні війна. От з ваших колег багато зараз допомагають саме на фронті нашим захисникам. Так, у нас є деякі і медсестри, у нас також є лікарі, які з перших днів війни, вони самостійно пішли на фронт, і вони зараз на передових позиціях, в зоні бойових дій допомагають, надають медичну допомогу постраждалим, пораненим. Ну, у нас є немало таких людей. В нашій лікарні також є лікарі і медичні сестри, які виявили бажання, самі пішли також на фронт, і наразі зараз вони надають допомогу там. Але ми... Ті, що залишилися, я вважаю, що ми не менш потрібні тут, і ми можемо надавати, звичайно ж, і діткам, і пацієнтам всім нашим допомогу, бо кожен допомагає на своєму фронті, скажімо так. Запоріжжя – прифронтове місто, і чимало людей виїхали звідси в більш безпечні регіони. Я думаю, що і ваші деякі колеги також виїхали. А от чому ви вирішили залишитись тут? Ну, потрібно, щоб хтось залишався тут, надавав допомогу, але ми любимо своє місце, як ми любимо свою роботу, і тому потрібно вибирати дехто. Ну, так, ми можемо розуміти інших наших колег, але ми прагнемо залишатись тут і допомагати тим самим пораненим, тому що, якщо всі поїдуть, то хто ж залишиться? Так, виїжджати чи ні – це вибір кожної людини. Але я тут народилася, в мене тут рідні, близькі, друзі, і я відчуваю, що саме тут я можу бути корисною, що саме тут я можу допомагати людям. І тому я залишаюсь в Україні, в нашому рідному місті Запоріжжі.
Ну, велика війна України проти Росії вже має багато героїчних історій про медсестер, які, наприклад, і допомагали приймати пологи в бомбосховищах пологових будинків, організовували роботу лікарень, доки вони не були повністю зруйновані. І я так думаю, що вам також подекуди доводиться працювати в дуже екстремальних умовах, от доки тривають обстріли. Доки лунає тривога, ви знаходитесь на посту? Так, у нас були неодноразові такі випадки. Ми, коли були обстріли, так, ми залишаємося, ми розуміємо, що потрібно в бомбосховище, але в нас є деякі такі важкі пацієнти, яких ми просто не можемо кинути. Це пацієнти, які знаходяться на штучній вентиляції легень. Ну, ми розуміємо, що це потрібно, ми повинні залишатись там, тому це наш вибір, і ми залишаємося, навіть коли такі неспокійні ночі, обстріли, але ми біля пацієнтів. Не страшно? В деяких випадках страшно, але ми ж самі вибрали ці професії, ми повинні бути готові до всього. Так, я згодна зі своєю колегою, що нам всім прийшлося адаптуватися до нових умов роботи у воєнний час. Але ми намагаємося надавати цілодобову допомогу в безперервному режимі нашим пацієнтам, навіть тим, які знаходяться у сховищі під час повітряних тривог. Як я вже казала, в нас є облаштоване приміщення, там є автономне освітлення, санвузли, вентиляція, тобто є місця для безпечного розташування і лікування наших діточок. І ми там зробили запаси води, лікарських засобів, розхідних матеріалів, тобто все для того, щоб ми могли безперервно надавати допомогу нашим пацієнткам, незалежно від обставин, в яких ми опинилися. Тобто під час кожної тривоги пацієнти спускаються в бомбосховище, хто може, а хто не може? Так, хто не може, ми з ними хтось чергує. Безперечно чергує, і правило двох стін, коридори, глухі коридори. І в нас також є пацієнти, які важкі, які на ЕВЛ, не мав змоги їх спускати у сховище. То там вони залишаються також от зі зміною черговою. Дев'ятій лікарні також, хто може спускатися, так, обов'язкове правило. Обов'язкове. Взагалі, в нашому відділенні у нас взагалі всі важкі пацієнти, ми залишаємося, а в інших відділеннях там терапевтичні, неврологічні, то так, люди спускаються в бомбосховища, у нас також облаштовані, є досить, досить велика площа для того, щоб люди знаходились там. Як на місцях от безпека у вас забезпечується? Тобто ви залишаєтесь в інтенсивній терапії, теж правила двох стін, якось вивозите в коридори, є такі можливості? Так, в нас переміщується кровать, в нас апарат також переміщується, в нас також правило двох стін, це обов'язково. Ми знаходимося на першому поверсі, у нас вікна загорожені, у нас все облаштовано для того, щоб пацієнти були в безпеці. А ви завжди на першому поверсі знаходились? Так, у нас реанімація завжди на першому поверсі. Як ви, Яно, сказали, що до вас привозять жертв після ракетних російських ударів, ви бачите їх першими, так? Мирних людей, які постраждали від обстрілів, от як вдається триматися, щоб повноцінно виконувати свою роботу? Адже ви бачите, стільки горя. Звісно, кожен раз це важко на це дивитися, але ми знаємо, задля чого ми це робимо, задля чого ми боремося, задля чого ми рятуємо цих пацієнтів. Тобто, віра в те, що все буде на краще, що наша допомога, хоч така й маленька, але це теж якийсь внесок, можна сказати, таке більш, можна сказати, нашу перемогу, більш таке велику справу. Це надає нам не здаватися, не опускати руки і просто реагувати і допомагати в таких будь-яких важких ситуаціях. Діток до вас також привозять? Діток ні. У нас до обласної лікарні. До обласної лікарні, якщо виникають такі ситуації, то до обласної в основному, бо це були, як правило, дітки з районів, тих, що перевозили, вони були госпіталізовані до обласної дитячої лікарні. Вже, мабуть, певно, є якісь алгоритми дій, вивчені в таких ситуаціях, звичайно, як реагувати, щоб швидше. У нас же ж проводяться і тренінги спеціально, у нас все, як у нас кожен місяць це навчання, щоб ми в таких будь-яких ситуаціях, ми є певний алгоритм, де ми поводимо себе, щоб це було швидко, щоб, і можна сказати, щоб швидко, безпечно і не витрачати лишнього часу. Знаю, що уряд пообіцяв гідну зарплату медикам в умовах війни, і медсестрам, і лікарям. Це було ще на початку вторгнення. Яка ситуація зараз? Чи в повному обсязі отримуєте? Чи отримуєте обіцяне? У нашій лікарні, так, ми отримуємо обіцяне, згідно указу президента, в повному обсязі. І так, нам не затримують заробітну платню, її виплачують в певний час, так як вони. Не положено так.
У нас також цим немає проблем. У нас все вчасно і так, як обіцяли, так зараз поки що виплачують. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Так. А як щодо забезпечення самих лікарень? Чи вистачає вам всього для виконання повноцінної роботи? То ж саме, що ви говорите, там ліжка, вони пересувні, апарати пересувні. Це все було? Чи це все довелося адаптувати якось? Ну, це все і було, дуже багато надходить і зараз, це з різних державних фондів, державних бюджетів, також є різні гуманітарні допомоги, тобто, якщо зрівняти те, що було на початку і зараз, то зараз, да, досить великий спектр всяких це ліків, всякого обладнання, то з цим поки що у нас немає проблем, ну, у нас, можна сказати, дуже багато надходжень різних, від різних установ. Ну, це, так, наприклад, що це з нового з'явилося? З нового, можна сказати, у нас наркозні станції нові з'явилися, апарати штучної вентиляції легень, різні монітори, інфузомати, ну, безліч ліків. Це також забезпечують деяким, ну, медичним одягом. І також, ну, все, що йому не вистачає, там можна, ну, різні матеріали, там, ну, все є. Все. Це все нове, сучасне? Ну, деякі, да, деякі, ну, деякі ні. Ну, але ми цим користуємося, нас це влаштовує зараз поки що. На всіх вистачає, на пацієнтів? Да, да. А так, у нас також. У нас заклад, який надає і планову стаціонарну допомогу, і невідкладну екстрену допомогу цілодобову, тому в нас є сформований запас певний лікарських засобів, і витратних матеріалів, і перев'язувальних матеріалів. Також в нас ми забезпечені сучасним діагностичним і медичним обладнанням. Тобто все те, що нам необхідно для надання допомоги і для основних потреб повноцінної роботи, в нас всі ці питання закриті, так. Це і було у вас так, чи у війну щось змінилося? У війну, дійсно, у нас і раніше і був цей запас, бо я ж сказала, ми надаємо цілодобову допомогу, певною мірою ми повинні знати про те, що, ну, щось повинно бути завжди. Але, як сказала моя колега, кількість цих поставок, вона підвищилася за період вторгнення і за період війни. От ви розповідаєте про запаси, цікаво, чи є запаси, ну, на випадок, ну, я не знаю, на якісь такі екстрені випадки, коли постачання в лікарні буде ускладнене, наприклад, наскільки вистачить всього, що у вас є? Ну, наскільки вистачить, ми відразу вам так не скажемо, але ми всі пам'ятаємо, що на початку війни були проблеми з логістикою, так? І, ну, в той час наша лікарня, я не можу сказати, що ми відчули якусь недостачу. Тобто тих запасів, які були сформовані нами, нам вистачило до того моменту, поки почалися нові поставки, нові фірми, або ж це були волонтери, які нам допомагали. Тобто діти, пацієнти не відчули оцього якоїсь затримки, або не було можливості надавати допомогу. З цим все було гаразд. Ну, ми передбачуємо такі ситуації і готуємося до них. Ну, у нас також поки що є запас. Я думаю, цього вистачить, але це також залежить і від будь-яких випадків, і від, ну, тяжкопоранених пацієнтів. Але те, що зараз є, я думаю, вистачить на доволі великий, ну, проміжок часу. Коли були вимкнення електроенергії, генератори? Так. В нас є генератори, два великих генератора потужних на 400 кВт і один на 250. Тобто в нас лікарня могла функціонувати незалежно від відключення і в період блекауту також. Тобто якщо триває операція, вона не переривається? Так. І операції, важкі пацієнти на апаратах, і все це безперервний процес, так. Ну, в нас ще ж апарати є, які вони можуть працювати деякий час без електроенергії, тобто, ну, цього нам зарядні вистачає. Батареї, да, там, да, є, так. Як можете охарактеризувати зараз медсестринську службу, з якими викликами зіштовхнулися під час війни? Ну, я розумію, що довелося переглянути трішки там і швидкість, і, можливо, якість надання послуг через кількість пацієнтів. І що ще? Ну, можна сказати, що в деяких моментах це медицинська служба, вона вийшла на якийсь певний інший рівень, тому що зараз дуже багато потребує цієї стресостійкості від будь-яких медичних працівників, цієї моральної фізичної витримки. Тобто, ну, зараз це стало так трошки морально більш важко, але, в принципі, обсяг тої допомоги, який був, не змінився, а може навіть став навіть і більше в зв'язку з різними
випадком. Допомоги ви маєте на увазі вашої кількості тих, кому вона надається. Да. Так, так. І я хочу додати так, що перші місяці дійсно були найскладнішими і важко було, насамперед емоційно було важко, тому що і працівникам, і пацієнтам нашим, і їх батькам, тому що кожен з нас на роботі переймався і хвилювався за маленьких пацієнтів, і також у кожного дома залишалися близькі, рідні, своя сім'я. Але ми намагалися зібратися, згуртуватися і настроїтися на роботу. Було ще в той час, на початку, було багато пацієнтів внутрішньопереміщених осіб, а ви розумієте, в якому стані вони надходили, і тому на перший план, в першу чергу, це виступала реабілітація, комплексна реабілітація, як психологічна, так і медична. І це дуже важливо, і на сьогоднішній день це дуже важливо, тому що можливість для дітей зберегти якість свого життя після отриманої травми, після хвороби, вона саме от такими реабілітаційними методами все ми восповнювали. Ну, а на вашу думку, що потрібно зробити для подальшого розвитку саме медсестринської служби? І чи відстає Україна в цьому плані від європейських зразків? Чи, можливо, вже змінилося і ви більше розвитку бачите в зв'язку з тими подіями, які відбуваються? Ну, особисто про нашу лікарню, я думаю, що змінилось так, що от ми, може, виходимо на певний інший рівень. Ми намагаємось дотримувати тих самих різних європейських протоколів. У нас, можна сказати, що місяця в нас є різноманітні навчання, удосконалення наших професійних здібностей. Це може бути різноманітні тренінги, як і надання першої медичної допомоги, зупинка кровотечі, і реанімаційні заходи, удосконалення. Тобто, можна сказати, що дотримуємося, намагаємося іти як поруч, можна сказати, з європейським напрямком і дотримуватися цих всіх різних протоколів. Я можу додати, що європейська практика свідчить, що збільшення повноважень медичної сестри дозволяє не тільки розширювати доступ до медичних послуг, але й покращувати їх якість в цілому. Саме до цього ми прагнемо і ми намагаємося в рамках реформи так покращити тандем, взаємозв'язок між лікарем і медичною сестрою. В чому це проявляється? В тому, що медичні сестри бувають залучені до лікувально-діагностичного процесу на більш високому рівні, вони відчувають більш свою відповідальність. І саме це дає нам змогу і нам, і лікарю, в першу чергу, вивільнити час для того, щоб надати більш ефективну і якісну допомогу саме пацієнту. Ну, ми, як сказала колега, так, ми постійно завжди є нам чому вчитися, є до чого прагнути, куди рости, тому що медицина дійсно не стоїть на місці, і вона, як живий організм, постійно розвивається і вдосконалюється. І саме такі кроки дозволяють нам підвищити не тільки ефективність нашої роботи, а ще й значимість і авторитет саме професії медичної сестри. Ну, цікаво про європейські протоколи. От, можливо, якісь конкретну різницю між тим, що було, і що є зараз? Ну, можливо, в якомусь конкретному випадку. Можна сказати, що у нас більше зараз підлаштовані під військові будь-які там мінно-вибухові травми. Якщо ми дивимося на там європейські протоколи, то там це описано, але не так детально. Тобто у нас вже більш це розроблюється, можна сказати, розширено. Можна сказати так, вузький напрямок, змінюється трошки вектор, і ми, як більш локальні наші особисті, ми, от дивлячись на різні ситуації, ми намагаємося також робляти алгоритм і слідкувати за цим алгоритмом, що де є певні різниця, але незначна. Ну, тобто вже європейці можуть у нас повчитися. Так. Більше, обмінюватися. На жаль, мабуть, але більше практики в цьому плані вже зараз є. Так, і навіть ті працівники, які от зараз їм довелося декому виїхати за кордон, так, і за рахунок того, що різниця в
практичних і теоретичних часах все ж таки існує у нас в системі освіти і за кордоном. Але наших працівників дуже там цінять, тому що дуже, дуже здібні люди. І це дає про себе знати. От, Яна, ви кілька разів згадали, що проводяться тренінги спеціальні. Yeah. Так? Це так і раніше було, чи це пов'язано з нинішніми подіями? Ну, раніше це також було, але, можна сказати, не так часто. А в зв'язку з цими подіями у нас є удосконалення, це частіше відбувається. Тобто можна сказати, що там раз або декілька разів в місяць у нас є різноманітні тренінги. У нас також, хоч ми і спеціалізуємося більше на дорослих пацієнтах, у нас також бували тренінги, де нас вчать надавати допомогу і різним дітям різного віку. Це і також реанімація, як я вже раніше згадала. Це можуть бути також, як працювати при мінно-вибухових травмах, як зупинка кровотечі, як, саме найперша допомога, як надавати. Це все нас вчать і удосконалюємося в цьому. А хто проводить ці тренінги? Хто вас вчить? У нас є інструктор, Олена Кузьменко. Це наш інструктор, який проводить тренінги особисто у нас в 9-й лікарні. Це ваша колега з лікарні? Так, це колега, але до нас були ще й приїжджали також закордонні колеги і також проводили тренінги. В основному це ми особисто наша лікарня, спеціалісти з нашої лікарні, вони влаштовують і вчать нас, як правильно в тій чи іншій ситуації себе вести. Хочу ще додати, що безперервність навчання і підвищення професійного рівня – це воно важливо у будь-який момент, тому що ми маємо потребу реагувати на потребу в меддопомозі, яка виникає у населення в той чи інший період. І безперервне навчання, воно є завжди. Але зараз трошки змінилася, може, форма проведення. Тобто, як казала колега, це або очні заняття, або це може бути дистанційне заняття, підвищення кваліфікації, курси дистанційні. І також, набуваючи більшої популярності, саме навчання в онлайн-форматі. Це участь у вебінарах, у семінарах різноманітних або професійні школи. Тобто, це те, що кожен день ми намагаємося, практично кожен день медсестри можуть собі дозволити підвищувати саме так кваліфікацію свою. І нам приходиться в рамках теперішнього часу зіткнутися з тим, що цивільні медики мають опановувати військову медицину, як от сказала колега моя, що з деякими травмами, якими нам не доводилося раніше стикатися, зараз в нас це в практиці є, і ми намагаємося цьому новому навчитися. Це те, що нові виклики, ті, що є для нас на сьогодні. Закордонні партнери забезпечують нас не лише зброєю, а й допомагають з медичним обладнанням. От мені цікаво, чи з'явилося, я знаю, що з'явилося, так, у вас щось нового, а довелося так щось перевчатися, навчатися на новому, можливо, щось цікавеньке розповісти про нове обладнання, чого не було раніше? Так. На допомогу нашим вітчизняної нашої медицині прийшли міжнародні благодійники, волонтери, наші друзі. Вони нам допомагали і лікарськими засобами, і медичними виробами, і гігієнічними наборами, і обладнанням, зокрема. І от із останнього, завдяки нашим друзям, в лікарні було придбано новий апарат, рентгенівський апарат. Це дуга, це такий надзвичайний апарат, якого в нас раніше не було. Він допомагає під контролем рентгенологічним проводити якісь хірургічні втручання. Тобто ви бачите, що вони стають більш точними. І ще перевагою саме цього апарату є те, що він є мобільний, і те, що при зниженій променевому навантаженні ми можемо проводити більш складні якісь хірургічні, травматологічні втручання, і все це проводиться під контролем. Цікаво. Як я раніше казала, так, у нас також дуже багато різного обладнання і в нашій реанімації, і в нас є також неврологічна реанімація, там за допомогою цих різних закордонних наших партнерів, там з'явилися 6 нових апаратів штучної вентиляції легень, у нас це нові функціональні ліжка, в великій кількості, можна сказати, це і монітори різні, це і наркозні станції, тобто є такий значний внесок в нас. До всього адаптувалися, всьому навчилися. Так. Пані, я ще раз вітаю вас зі святом, я бажаю вам успіхів у роботі, дякую, що знайшли час для нас.
Дякую. Дякуємо. Це були Юлія Мороховська, головна медсестра дитячої лікарні номер 5 та Яна Медушівська, медсестра відділення інтенсивної терапії 9-ї міської лікарні. Я бажаю всім міцного здоров'я, хай вечір буде гарним, а ніч тихою і спокійною. До зустрічі.